Нашого Господа Ісуса Христа облуги. І я дуже вдячний всім вам, братні і сестри, особливо отцу благочинному, отцу Віталію, котрому я перший тут уніс звістку через свою маленьку каватність, бо покинув телефон в машині. Разом ми стояли, і молитвене стояння було у нас в Пилипиську з 4-ї години дня, 16:00. А в той момент відстань близько 16-18 кілометрів, де були всі присутні, ті священники, які зараз тут, і прихожани велика кількість. Урвалися люди, які увійшли в храм, проникли незаконним путем, всередини забаркувалися. Два чоловіка, одного ми ідентифікували, це Бобух Сергій Сергійович, Сергій Олександрович, Бобух Сергій Олександрович, вибачаюся. Керівник був, не знаю чи зараз, електротранс-зв'язок міста Хмельницького. Утворив вандалізм над нашим храмом. От ми бачимо розбиті підсвічники, осквернені святині наші. Навіть був дякувати гробничку Спасителя, дивним чудом вона вціліла. Побиті вікна, побиті двері. Працівники міліції себе вели дуже зухвало і неправильно. Обманювали десятки разів. Ми увійдемо, ми проведемо переговори, але з тих переговорів нічого не було. Майор, начальник слідчого відділу міста Красилова, чи об'єднаної громади, не точно не знаю його прізвище, 4 рази обманув мене. А в 4-й раз, коли ми вивели одного, коли ми впускали людей, вони з червонобереками, теж службовцями спецпідрозділів поліції, прийняли попитку силового захвачення храму і увірвання на територію нашої церкви. Але Богу дякувати, як сказав Дмитро, так, підполковник, з Хмельницького, з такими бабушками, як ваші прихожани, не страшно йти на передову. Це було сказано, є свідок, є людина, яка це чула. Які, коли ми відбили цю навалу і вивели цих нечистівців, зловмисників нашого храму. Браті і сестри, я дуже вам вдячний за вашу сплоченість до нашої святині. Ця святиня постояла всі роки. 1942 року, в момент війни відкритий був цей храм. Іеромонахом Нікодімом, а упокоїться він схіменах. Ігумен Нікодім, який служив тут, будував. Простояв ніколіття Хрущовщини, Брежнівщини до сьогоднішнього дня. Реставрований, приведений в належний християнський вид споруда, яка відповідає храму Божому. І ці нам розказують, що в них є якісь десь документи. У нас всіх щось десь є. Але саме головне, що в нас є віра в Бога. І віра в Його непереможну силу. Бо нас мали стадо, відбило навалу тих нечистівців, які дерзко стояли вже на поготові. І пом'як великий, і пом'як малий, і як його фамілія, і Волицький Юра, який там був. Він хотів сьогодні помолитися, вийдіть в 7 годині вечора. Храму Божому. Браті і сестри, що сталося, то сталося, молімося. Все, що осквернилося, не дуже. Ми помолимось, приїде владика, освятимо. Ми запрошуємо владику в ближчий час. Щоб ми це все разом з вами, цю нашу, я думаю, що не перша перемога вже
Бо була така перемога у нас 25 червня 2023 року тут. І така перемога була неодноразово спалити Бога на храмі Різдва, на храмі Воскресіння Христового в місті Красилова. І коли ми разом, ми є сила. І я вдячний всім вам, браті і сестри, низький уклін. Кому чим обідив, кому що слово сказав, бо вирвалося, і голубе слово можливо, я б не казав грубе, але голосно кричав, що мені цю нерву закривали. Ну такий грудився, що не зробив. Простіть мене. Ми всі кричали. Простіть мене, і ще раз простіть. І молімся, і уповаємо на нашого Господа. Ми ще будемо вияснювати, при яких обставинах вони проникли в наш храм.